Зараз ми знаходимося у другій стороні цього чарівного Корюківського району, в селі Бреч. Тут велика дуже база відпочинку. Всі будинки построєні в стилі японо-китайському. Є на що подивитися. І ми, як будто ви, наша делегація, особи стоять, чувствують, як будто ми попали в другу країну. Красота, зелень, убрана вся територія. Я думаю, нам би теж треба всім брати такий приклад із цієї території, що ми дійсно можемо жити по настоящему, по європейській і на нашій рідній землі українській. Тож у нас сьогодні така відбулася чарівна поїздка. Я з цього питання неодноразово обращався до різних особистостей у місті Конотопі, і до депутатів, і до всіх. Всі якось так нам обіщали, не обіщали, ну ця поїздка відбулася тільки дякуючи реальній допомозі міського голови Семеніхіна Артема Юрійовича. І не тільки я дякую, а нас тут присутні 30 чоловік, і ми всі дуже вдячні за цю поїздку.